біля 20 депутатів з різних фракцій почали роботу. Дуже непросту роботу, дуже конфліктну роботу, щоб ви розуміли, пов'язану з тим, щоб з одного боку показати, що таке ситуація з сміттям в Україні, і подумати над шляхами, як нам рухатися до того, щоб ставати цивілізованою Україною. Одну цифру вам тільки назву. Біля 33 тисяч у нас несанкціонованих сміттєзвалищ. Біля 33 тисяч. Якщо взяти регіон, от Буковину, тут поряд Галичину і так далі, то об'єкти наші рекреаційні, туристичні і так далі, ну це катастрофа не тільки з точки зору якості життя людини, і це зрозуміло з точки зору якості життя людини, скільки з точки зору і можливих напрямків роботи по оздоровленню, по туризму і так далі. На сьогодні в силу різних обставин Україна не визначилась з моделлю, як ми працюємо. Ці обставини я не буду на круглому столі, на дискусії ми до них повернемося. Ми зараз хочемо, наш авторський колектив, три законопроекти наші презентувати, і ми готові до компромісу в тій частині, що ще зареєстрована низка законопроектів, щоб ви розуміли. Загально десь там біля 10 законопроектів, які так чи інакше стосуються проблеми побутових відходів. Але ключові речі, які я хочу сказати, чому ми напросилися до міської влади, тому що я абсолютно переконаний, що наш ключовий союзник – це місцева влада і місцеве самоврядування. Тому що все рівно на них відповідальність. Вони відповідають, і в кінці кінців до них люди приходять і говорять, що, як переробити, як вивезти, як навести порядок сміття. І наша концепція, якщо в двох словах, значить, це зробити такий спосіб, щоб гроші спеціально під цю тему прийшли до місцевої влади, і місцева влада мала з чого виконувати свої повноваження. От в двох словах, якщо пояснити логіку наших законопроєктів. У нас є серйозна дискусія із бізнесом і великим бізнесом, який займається, умовно кажучи, упаковкою. Значить, вони тримають таку позицію, що вони хочуть без держави і якимось чином впливати на цю ситуацію. Я завжди їм кажу, що от ви 25-й рік шукаєте цю модель, а сміттєзвалищ збільшується в геометричній прогресії в Україні. То, очевидно, треба, щоб і держава вже взялася за справу, і ми через законодавчі речі визначили сам механізм. А механізм, для, як ми пропонуємо, зрозумілий. Тобто це не несправедливі гроші через житлово-комунальні послуги, вони несправедливі, тому що незалежно від того, скільки ви викидаєте сміття, ви платите приблизно одну ту саму суму, а щоб все-таки думати про спеціальний податок, який буде нараховуватися в залежності від кількості спожитої вами упаковки. І тут ми ведемо дискусію, готові на всі компроміси, тому що я абсолютно переконаний, що якщо ми не почнемо стартувати з цього року, а з наступного бюджету цей податок не появиться, значить, ми ніколи не стартуємо. Тому що там можуть, значить, якісь вибори, там ще якась біда, і так далі. Тобто ми мусимо чітко сказати, що 1 січня 2017 року, значить, ми повинні мати гроші в місцевих бюджетах на те, щоб зробити переробку, по-перше, галузю, яка приносить кошти. По-друге, із побутових відходів ще і дати можливість підсилити нашу енергетичну незалежність, бо теж елемент енергії і так далі. І, звичайно, очистити країну, зробити її чистою. Я переконаний, що у співпраці з системою місцевої влади, особливо такого регіону, як Буковина, нам вдасться депутатів і бізнес переконати в необхідності отакої, я б сказав, державницької системи. Тому що держава втручає цю систему, вона контролює надходження грошей, захищає ті гроші, які приходять в місцевий бюджет, і з місцевого бюджету витрачається виключно на переробку сміття.